Всім привіт! Сьогодні я хочу розібрати пісню Джері Хейл «Козацькому роду». Лінк на оригінальне відео ви можете побачити в описі до цього відео. Також, якщо ви хочете поділитися вашим виконанням цієї мелодії, ви можете надіслати мені її на мій інстаграм, який ви також побачите в описі до цього відео. Спочатку я заграю мелодію повністю в швидкому темпі, ноти будуть внизу екрана, ви можете грати разом зі мною. Потім я розберу в повільному темпі. Почнемо.